Перетинання – мистецький проект з такою назвою представили у Хмельницькому. В його рамках об'єднали роботи знаних українських митців різних жанрів. Розпочали з художнього музею. Там експонували серію робіт із назвою «Герой та монумент» художника-графіка Юрія Черишнікова, а також графіку вже покійного митця Олександра Аксініна, якого через бездоганне володіння технікою офорту називають львівським Дюрером. Ці художники, вони представляють, можна так сказати, собою інтелектуальний напрямок львівської графіки. Ця виставка присвячена одному із найзагадковіших українських графіків, львівському митцю Олександру Аксініну, який, на жаль, дуже рано пішов з життя. Цей художник-графік, він був такою культовою фігурою. Цікавлюся графікою і давно хотіла побачити вживу роботу Аксініна. Черишников, то, в принципі, я його творчістю не була знайома, теж дуже сподобались роботи. Ну, взагалі, дуже такі ідейно цікаві, наповнені. Офорт – різновид гравюри на металі, який виник на зламі 15-16 століть. Малюнок спочатку роблять голкою на металевій дошці, а заглиблення елементів зображення посилюють шляхом травлення металу кислотами. Потім за допомогою фарб та спеціального верстата друкують відбиток на папері. Я художник, я дуже люблю офорти, обожаю офорти, просто я не можу займатися цим лично, тому що це дуже специфічно, це треба вміти. Ну, робота замечательна. Я дуже рада, що відкрила для себе цього автора. Доповнили експозицію роботи львівської керамістки Анни Лисик. Їх майстриня особисто подарувала художньому музею нашої області.